Жінка стала президентом Ефіопії. Парламент Ефіопії обрав на пост глави держави Сахле Ворк Зевде. Обидві палати парламенту обрали жінку наступним президентом Ефіопії. Для країни це історична подія, оскільки це перша жінка, яка очолила сучасну Ефіопію. Раніше Зевде працювала в апараті генерального секретаря ООН, а також спеціальним представником керівника організації при Африканському Союзі.